Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді рол-монет «Антонівський міст». Ця монета присвячена найбільш згадуваному під час війни мосту в Україні. Одній з трьох ключових переправ через Дніпро в Херсонській області. Стратегічно важливому об'єкту для регіону та країни в цілому. Монета вийшла 10 листопада 2023 року. 500 тисяч монет випущені в пам'ятних ролах по 25 штук. Зараз один розпакую. Ось які чудові монетки. На реверсі монети розміщено стилізоване зображення Антонівського мосту та річки Дніпро з висоти пташиного лету та транспортні розв'язки на обох кінцях мосту, що роблять цей міст цікавим і оригінальним. Напис півколом «Антонівський міст». Аверс монети звичайний, як для обігових монет, номіналом 10 гривень. Всього буде випущено 10 мільйонів монет. З часом їх можна буде виловити з обігу. Це четверта пам'ятна монета номіналом 10 гривень. Напишіть, чи попадались вам з обігу попередні монети. В мене з обігу тільки монета ТРО. До речі, це вже третя пам'ятна монета за 2023 рік. Тож, якщо вийде звичайна монета 10 гривень 2023 року, вона, мабуть, буде рідкісною. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.